Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде у нас таких, тому що у нас сьогодні в гостях людина, яку я не втомлююсь називати, що є такі, знаєте, от гості-маркери. Це люди, яких треба обов'язково запрошувати раз там на півтора, там один-два-півтора місяці, щоб відслідковувати, скажімо так, певні довготривалі тенденції. І от якраз ця людина у нас давно вже приходить для того, щоб відслідковувати, ну, в принципі, внутрішні і зовнішні тенденції, які у нас відбуваються, тому що компетенції цієї людини дуже великі. Це один з найвідоміших і найстаріших, в хорошому смислі цього слова, українських журналістів, а нині експерт, нині аналітик, голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Вітаю вас, пане Вікторе. Вітаю. За рік я нарешті вивчив, як правильно це все називається, вибачте. Ну, просто ви для мене завжди було главком. Тут тепер, ну, треба перевчатися. Людина, як бібізяна, довго перевчається, погодьтеся. Добре, на цьому гумор закінчується, друзі, а ми переходимо до дуже серйозних тем, які, насправді, я думаю, хвилюють всіх. І ми з паном Віктором дуже багато протягом цих двох, там уже понад двох років, говорили про те, які сценарії можуть бути у нашої війни. І треба віддати належне пану Віктору, він завжди був набагато більш песимістично налаштований, ніж я. І був правий, як завжди. Ну, от, власне, давайте спочатку просто оцінимо диспозицію з вашої точки зору міжнародну після того, як, власне, Трамп. А потім вже будемо всі подробиці і про внутрішню далі поговоримо, бо там теж є дуже цікаві чутки. Коротше, вам слово, пане Віктор. Ще нічого не відбулося, власне. Mm-hmm. Тому що мені сьогодні вранці розкажу, що вона написав один знайомий і каже: ну все, 2-3 місяці війна закінчилася. Понеслася п'ять арестовувач. Я йому кажу: ну ти, тебе арестовувач вкусив чи що? Я особисто не вірю в те, що буде війна закінчена так швидко, як нам всім хотілося б. І ви тут праві, що дуже часто я, мабуть, більшим песимістом виступаю, але я вам нагадаю, що минулого року, коли ми сиділи в цій студії, ви казали, що влітку точно вже будуть якісь розклади. Буде все зрозуміло. Ну, але хто ж знав, що нам не почнуть надавати зброю, хто, ну і так далі, тому подібне. Ви абсолютно праві, визнаю свою тут поразку. Але я вам скажу, що я теж можу визнати свою помилку, тому що я думав, що по якимось розкладам все-таки Камала Харріс виграє вибори. Я, чесно скажу, я знав, що Трамп виграє. І це я робив, ці висновки я робив на підставі виключно соціології. Зараз ми поговоримо про соціологію, і я вам розкажу. Для того, щоб робити ті чи інші правильні висновки, треба їхати в середовище. І в даному випадку навіть телефонних дзвінків і спілкування з деякими аналітиками Сполучених Штатів Америки не давали повної картини. Угу. Десь за кілька тижнів до закінчення виборів в Сполучених Штатах мені подзвонив один знайомий і каже: кількість людей, які соціологічно підтримують Камалу Харріс, і тих людей, які не будуть голосувати, дуже велика. В принципі, не будуть голосувати за демократів. Тому що вважають, що вони, ну, з однієї сторони, одні кажуть, що вони надто ліберальні, інші навпаки казали, що вони позакручували для демократів гайки. І це не подобалось дуже багатьом в середовищі демократів. Але при цьому він казав, що таких зрадників в лапках і в команді Трампа дуже багато, ну, не в команді Трампа, а в республіканській партії теж дуже багато. Тому що є помірковане крило республіканців, які вважають, що прихід Трампа до влади – це катастрофа. І я навіть колись написав цей пост, що невідомо, яких із зрадників виявиться більше. Зараз ми можемо констатувати, що дійсно Камала Харріс не добрала десь близько 18 мільйонів. Так ви бачили, скільки округів, навіть синіх, так, забрали реальні республіканці? Так. А тому, що треба менше і, вибачте, було займатися. І нарешті реально займатися реальними проблемами Америки. Я дуже вибачаюся, я сорі, що вас приб'ю. Ви бачили там от історія про, вона, по-моєму, конгресменом Такистана. Жінка, здається, біженка із Сомалі. Там ще станом на сьогодні ще рахують голоси. Ну дай Бог, щоб не стало. Бо я коли прочитав історії її доньки,
Тобто її донька вчилася в Колумбії. Тобто ти клас країни, тобі їй дали все. Твою доньку фактично за державний кошт відправили вчитися в Колумбійський університет. А подруга там стала фрі-палістайнером. І стали кричати, що Америка – це зрадники, трата, її викидають. А ця розказує, що це плоха Америка. І ти дивишся на них. От чесно, був би я американцем, навіть не якимось там цим. Я думаю, ребят, а ви не оборзіли нахрен? Ви взагалі хто такі? Трамп? Ну окей, пусть буде Трамп. Ну тільки не от це. Я, мені здається, ну, дуже багато хто проголосував. Там якраз вони йдуть стик в стик із представником від демократів, так що ще невідомо результати. Я не дивився. Угу. Може, на момент виходу нашої програми вже буде відомо. Окей. Тим не менше, виявилось так, що Америка все-таки не готова до президента жінки. Так. Америка виявилась готовою до більш якихось радикальних лідерів. Їх не насправді їх в один прекрасний момент, американців я маю на увазі, перестали хвилювати ті помилки, які були зроблені і допущені Трампом. З 2016 по 2020. Бо Камала Харріс, вибачте, що вона собою несла, розумієте? Тому, якщо говорити загалом про демократію, я вважаю, що вони зробили дуже багато технологічних помилок. Перша помилка була, звичайно, з вибором кандидата, власне, від демократів. Байден мав не йти взагалі на другий термін, мені здається. Другий момент – з вибором віце-президента. От 100%. Третій момент з тим, що команди Харріс і команди Байдена не співпрацювали останніх 2,5 місяці. А між чому? Ними була, ну, скажімо так, недорозуміння. А чому взагалі, от вибачте, виправте мене, пане Вікторе, я був впевнений, ну, на 99%, що десь за місяць до виборів Байден, по суті, передасть владу Камалі Харріс. Це була четверта технологічна помилка, до якої я хотів. Чому? Він міг би її передати, це би додатково було б 2-3%. Ну, показати, що вона щось може взагалі. Звичайно. А не просто хі-хі-хі-хі на тім шоу. Звичайно. Шоу. Тому оці всі комплекси цих помилок технологічних, повторюю, сприяв тому, що демократи програли, і вони зараз реально в паніці. Вибачте, але історія з Джошем Шапіро, оце для мене прям стало, тобто найсильніший реально, напевно, ну там ще Гевін Ньюсом був каліфорнійцем, але реально, і ще і губернатор тої самої Пенсильванії, і людина, яка заміжня за, вибачте, людиною єврейського походження, це я про Камалу Харріс, бере і відкидає його, щоб не втратити голоси фрі-палістайнера. Вибачте, ну це просто. Якщо в окрузі Волса програють, демократи програють, це теж показує, що ставка була зроблена неправильно. І білка. Так. Це вже просто отакий цвях. Тинч в кінці. Да? Насправді, те, що мені розповідали, знову ж таки, люди, які там спілкувалися із представниками Білого Дому, кажуть, що дійсно на Шапіро, спочатку сподівалися на Шапіро, але сама Камала Харріс не захотіла Шапіро, тому що він міг стати дійсно більш впливовим, ніж президентка. Ну, от 51 рік людині, дуже енергійний, крутий мужик, дуже, я думаю, що в нього буде ще можливість. Крутий мужик, дуже крутий. Але тепер ми маємо на виході, ми маємо республіканця президента, сенат, і ми маємо монобільшість у Сполучених Штатах Америки. А тепер чекаємо турборежиму, і хай вони тепер відчують, що відчували українці в 2019 році. Пане Вікторе, хто буде Єрмаком? Я думаю, що там без шансів. Єрмаком буде... Джей Дівенс? Ні, та Єрмаком буде сам Трамп. Я, кстати, дуже цікаво, я скажу відверто, жарти жартами, я дивлюся, до речі, на список людей, які от зараз там в американській пресі. Ви вибачте, що ми про це говоримо, друзі, але це уявіть собі, це важливо. Мене дуже радує, що там дуже великий вплив буде у Майка Помпео, 100%. Ще не 100%. Ви знаєте, от що мені розказують люди з республіканської, скажімо, орбіти, мої знайомі американці, що Джей Ді Венс,
останні 3 місяці, по суті, пішов учення. А знаєте до кого? До Майка Помпео. Тобто він фактично його зараз готує. І зверніть увагу, наскільки Джейді Венс, який він стрибок зробив. От згадайте його там умовно червень-липень, і от останній Джейді Венс, який зараз був. А я нагадаю, що представники Джейді Венса приїжджали влітку в Київ, і представники нашого офісу президента з ними навіть побачитись не захотіли. Чули таку баєчку, пане Вікторе? Ні, ну, насправді, про те, як українська влада вела себе під час цих виборів, давайте не... Ну, дуже не хочеться про це говорити. Я, в принципі, якби ви ж знаєте, що я не дуже люблю заглиблюватися в українську політику, якої не існує. Це ж не про політику, це про спілкування з новою адміністрацією, всесильною адміністрацією американською. Я не знаю, мені здається, десь демократи десь на рік зараз взагалі підуть в аут і будуть там перезбиратися, думати, що їм робити. Ну, це як республіканці приблизно в 20-му році. От згадайте, коли в них була поразка дуже велика. Добре, ну, тобто, мене от головне питання, яке зараз є, як вам здається, тобто, чи здатен, що буде робити зараз Байден? Понятно, що він, типу, кульгава качка, як там американці кажуть, але що він буде робити? От у нього ще, в принципі, понад 2 місяці на посту. Ну, при Байдені ще має бути ухвалений бюджет. Я дуже сподіваюся, що він буде ухвалений до інаугурації. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах Америки зараз відстрочили ухвалення бюджету до 1 січня. Але, по-перше, це вже новий склад Конгресу буде. І на той момент Байдену треба буде якимось чином протягувати бюджет. Або, знову ж таки, відкладати цей бюджет. Я думаю, а чому йому це треба? Тому дуже я сподіваюся, що в цьому бюджеті щось випаде для України. 6 мільярдів, власне, про які зараз знову було анонсовано, це, нагадаю, це не нових 6 мільярдів. Ні, це ті, з квітня. Це ті із 60 мільярдів, які ми зараз добираємо. Більше того, із цих 6 мільярдів, знову ж таки, треба сказати правду людям. От що у нас, що у Сполучених Штатах Америки дуже люблять анонсувати, але дуже погано пояснюють, що це частина коштів, яка була розміщена на тих підприємствах, які виготовляють зброю. Виготовляти зброю можна 3 місяці, 6 місяців, 9 місяців, 12 місяців. Коли, власне, з цих грошей зброя потрапить до України, ще немає навіть графіку. Mm-hmm. Тому ми, звичайно, сподіваємося, що і ракети NASAMS, і інші обіцяна зброя до нас надійде. Тільки питання коли? Коли це станеться? Поки що графіків немає. Ну, там є, наскільки я пам'ятаю, навіть замовлення на пару років. Тобто там не все прям таке от короткострокове. Абсолютно. Мені дуже цікаво, до речі, я прям дуже щасливий тим фактом, що насправді головна ставка Росії була на хаос. Що там почнеться якийсь двіж. Двіжа нікакого, ні? Все тихо, ну, там, такі результати. Ну, що? Я думаю, що вони також рахували, що Харріс буде десь попереду Трампа на якихось там 10%. І це спричинить бунт всередині республіканців. Відповідно, відбудеться от хаос, про який ми з вами в тому числі говорили. От щодо соціології, я вже сказав, що соціологія сама по собі показувала голі цифри, але не показувала тенденції. Тобто, я навіть зараз періодично провожу якісь фокус-групи в Україні для того, щоб теж не відірватися від реальності. І дуже би радив би, наприклад, і нашому офісу те саме робити. А вони це роблять? Тому що вони роблять соціологію, вони дивляться на цифри, але не бачать тенденцій. Тому що в цифрі, умовно кажучи, скільки там ви готові терпіти війну, там 66% є. Але в мене є підозра, що ця цифра набагато менша. Або вона стосується там пари місяців. Або вона стосується там якийсь визначений період. Тобто всі ці речі, вони, в принципі, дуже добре видно під час проведення фокус-груп.
Тут я з вами абсолютно погоджуюсь, і мало того, я вже читав багато статей, я ж таки іноді по старінки цікавлюсь соціологією. Я, на жаль, соціологом не став, от я сижу базікою, але тим не менше цікавлюсь соціологією. Так от, дуже багато, до речі, з вами погоджується, пане Вікторе, багато соціологів зараз говорять, що, в принципі, треба потихеньку міняти методологію. І саме фокус-група перетворюється правильно, дуже, дуже скрупульозно підібрана фокус-група з правильними типу вибірками. От це от зараз найкращий спосіб визначення дійсно, от те, що ви кажете, там тенденції. Температура по палаті, ну, тобто реально тенденції. Я у 2005 році був на праймеріз у Сполучених Штатах Америки, і ми там були в кількох штабах, і я насправді захоплювався, як швидко обробляються дані, як соціологи працюють, як класно вони кластерують тих людей, які вони опитали, респондентів. Але от що-то не робить. Щось пішло не так. От в 20-му році, в 16-му році спочатку були питання вже до соціології. В 20-му році вже були питання до соціології. Да, і зараз точно так само до соціології. Не хочу тут накидати на вентилятор ще самим соціологам, але треба думати, що не так власне в методології. І як заставити людей відповідати щиро і відверто. Можливо, через там 4 роки будуть вже такі технології, які будуть просто щитувати, що людина думає, і після цього буде легше розуміти, що вона готова, на що вона готова, на що ні. От саме по цій фразі ми робимо висновок, кому насправді симпатизував Віктор Шельчак на цих виборах, ви ж розумієте, да? Якщо він захоплюється такими технологіями, значить, йому явно подобається Ілон Маск, який там постив картинки ф'ючерс там і так далі. Значить, це з вами ясно. Значить, ви теж трампіст, пане Вікторе, а? Як ми вас розкусили? Отак. В душі? Та вже і на людях все визнали. До речі, так огидно дивитись на людей, які там бігали ще буквально там фу-фу, а тепер вже Трампа носять. А що ж ви на нього так гнали, ребята? Я от чесно скажу, я не знав, хто переможе. Ну, коли мене питали, от чесно, можна у моїх колег піти спитати, вони підтвердять. Я казав, що Трамп. Ну, у мене було своє внутрішнє відчуття, тому що я був впевнений, що за Камалу Харріс не проголосують, розумієте? От мені здається, що, до речі, вам не здається, що ці вибори чимось нагадують наші вибори 2010 року? Ну, є щось схоже. Зразу скажу, що Трамп це не герой мого роману. От коли і він не був героєм мого роману, очевидно, вже навряд чи стане. Я не люблю людей з хамською поведінкою, неконтрольованих, нарцисичних і людей, які вважають, що світ крутиться виключно навколо. Коротше, Віктор Шнітяк мене не любить, друзі. Я жартую. Я не вважаю вас. Та я жартую. А ви собі, щоб реально. Я чесне слово, треба, напевно, сісти якось. У нас є інші колеги, які вважають, що вони центр української журналістики і цвіт української журналістики. Тому така ідея прийшла зараз на розмові з вами. Треба жабу зробити, де Трамп говорить якісь цитати Януковича. По-моєму, зайде там, типа, шахтерів і шахтерських колектів. В Пенсильванії. Насправді, якщо взяти, ну, по-перше, у Януковича працював колишній технолог Трамп. Ви бачите, як це складається? По-друге, фраза «почую всіх», яка була у Януковича, вона в цей момент на цих виборах була використана, мені здається, до всього, що шевелило. Тому що Трамп приїжджав до пожежників, обіцяв їм щось, до поліцейських обіцяв їм щось. Тобто я навіть не уявляю, який має бути бюджет Сполучених Штатів Америки, щоб всі хотілки були виконані. Мені, чесно скажу, навіть мене підкупив лозунг такої республіканська партія, що Трамп will fix it. Вообще огонь. От це прям вообще. Типа, якщо це перекласти нашою донецькою говіркою, типа, Трамп порішає. Ну, правда ж, подивіться, які цікаві реальні аналогії можна провести, що Трамп це Янукович. Питання тільки, що він повирішує у нашій історії із війною. От тут є велика проблема.
І отут мені дуже цікаво, ваша точка зору, що вже можна якісь певні висновки робити? То що ж він порішає в нашому питанні? Ну, те, що за 2-3 місяці, і за 2-3 тижні, і за 24 години не буде зупинена війна, ну, давайте це залишимо тим конспірологам, які люблять слухати, там, я не знаю, Арестовича. А 2-3 місяці, ви думаєте, це нереально? Так. Там вже букмекери приймають. Ті самі, які, до речі, виграли на ставках, що він стане президентом. Зараз приймають ставки, що до 19 квітня Трамп фіксить. Я думаю, що реальні перемовини можуть бути дійсно там лютий-березень наступного року. Я інавгурації тільки. Звичайно. Угу. Я передивився, до речі, якраз коли Трамп приїжджав у Хельсінки, угу, і зустрічався із Путіним за першої своєї каденції. І, скажу чесно, тоді він цю зустріч програв. Угу. Він тоді вийшов і сказав, я вірю Путіну, що він не втручався в вибори. Це спричинило тоді величезну хвилю хейту, і всі вважали, що Трамп таким чином прогнувся під Путіна. Я зараз підозрюю, що Трамп, пам'ятаючи цю всю історію, зробить все, аби під Путіна не прогнувся. Так це ж для нас добре. Це для нас добре. Ну, значить, бачите, це другий показник, який показує, що Віктор Шлічак такий трампіст. Бачите, підтримує він Трампа. Але це ваш червоний значок, може покинути. Але це буде дуже важко зробити. І я маю на увазі, що коли ти виступаєш із трибуни передвиборчої, в тебе одне уявлення про світ, і спічрайтери тобі пишуть одні промови. Коли ти заходиш в кабінет і усвідомлюєш, як мають право ухвалюватися рішення і їх наслідки, це будуть інші умови. Тому, звичайно, що до лютого місяця може відбутися мільйон різних речей, які ми навіть зараз з вами не можемо осягнути. Наприклад, Трампа знову попробують вбити, чи що ви маєте на увазі? Ну, дивіться, чорні лебеді ніхто не відміняв. Ну, я ж не знаю, може, я тут краще би ставив би ставку, щоб Путіна могли вбити. Ну. От, але вам хочу сказати так, що до того часу Росія буде намагатися через шантаж і вимагання піднімати ставки якомога більше і просуватися якомога більше за цей період, щоб мати додаткові козирі під час перемов. Так. Треба розуміти, що Україна і там 2-3 села відвоювань для Путіна не грають такої ваги. Ну, тобто Україна ще як повністю, як вся територія ОК. Тому що навіть Збігнєв Бжезинський казав, що відновлення імперії неможливо без України. Але іде стратегічна геополітична гра. І Трамп, і Путін, тут вони в цьому схожі, вважають, що Європа дуже слабка. І Трамп, і Путін вважають, що лідери Європи не то, що недопрацьовують, що вони в принципі, люди, які не здатні щось продемонструвати. І Путін зацікавлений в Новій Ялті. І що йому віддадуть цю Європу? Я думаю, що він буде якраз до цього піднімати всі ставки. Але питання, повторюсь, в іншому. Якщо сходяться двоє людей, альфа-самців, да, і кожен з яких розуміє, що після цього столу має залишитися хтось один, то я собі дуже слабко вірю в те, що цим одним виявиться Володимир Путін. Ви хочете оптимізму від мене? Ні. От вам оптимізм від мене. Тобто я все-таки сподіваюся, що республіканці в даному випадку вимушено продемонструють Путіну, що все-таки Трамп є людиною номер один на цій планеті.
Так воно і є насправді, взагалі-то. Ну, Путін ж думає по-іншому. Ну, хай думає, але хазяїн земного шара у нас в овальному кабінеті сидить, не в Кремлі. Слава тобі, Господи. Все ще, до речі. До речі, фактор Китаю. Я бачу, Сі Цзіньпінь вже заявив, що він дуже хоче встановити нові там стосунки. Ну, це ідея, очевидно, у Путіна сісти в трьох. Китай, Росія і Сполучені Штати Америки. Але китайці, я думаю, цього не хочуть. А чому? А зачем їм Росія там потрібна? Чому? Росія їм потрібна як васал. Ну, все ж залежить від того, як будуть розвиватися, по-перше, як буде розвиватися ситуація, по-друге, Путін надуває щоки. І насправді треба розуміти, що незважаючи на нашу курську операцію, де ми показали, що це такий колос на глиняних ногах, незважаючи на те, що у них зараз великі проблеми із, в сфері будівництва, незважаючи на те, що економіці Росії постійно щось не так, і вони намагаються її якось вичухати, реанімувати. Тим не менше, я думаю, що Путін для себе розуміє, що в нього є, там, умовно кажучи, пів року, рік, для того, щоб додавити і Європейський Союз, для того, щоб переконати Китай, що він буде за цим столом, доречним. Де буде, що він буде, ну, по-перше, що він доречний, а по-друге, що вони вдвох будуть сильніші виступати, да, проти Трампа. Будемо, знаєте, проти кого будемо дружити. От, і в цій ситуації, от в мене дуже, дуже велике питання, чи витримає цей напор Трамп? Враховуючи, що він якби більш за все проти Китаю виступає, я думаю, ще як витримає. Це йому тільки плюшок може дати. Насправді подібне. Ну, мені здається, знаєте, знаючи цю людину, ну, тобто, я, Трамп це точно не мій герой. Я завжди, звісно, на 100%, як і більшість українців, напевно, мав якийсь там сентимент до республіканської партії, але понятне діло, що вся та частина республіканської партії, яка мені подобалась, на цих виборах підтримувала, до речі, Камалу Харріс. Розумієте, от чому фішка. І Ліз Чейні, хоча, ну, всі фактично. Ну, ми зараз, знову ж таки, пам'ятаємо, там, ну, хтось пам'ятає Маккейна, республіканську партію часів Маккейна, республіканську партію часів Рональда Рейгана. Тобто, зараз треба розуміти, що до влади прийшла не республіканська партія в чистому вигляді, прийшли трампісти. Ну, да. І це трошки... Ну, не всі вони трампісти прямо. Тобто, посилилась оця група мага. І ви побачите, що у Конгресі вона буде досить таки активною, вона отримала нове віяння, вона отримала нову енергію, вона отримала президента. Відповідно, вони будуть якраз більш напористі, і вони будуть відігравати все-таки велику, не скажу, що ключову, але велику роль у формуванні політики. До речі, от цікаве питання. Будьте здорові, пане Вікторе, значить, правда. Такі трампісти, жартую. Вікторія Спарц, не можу не знати. Бо от я згадую, скільки всяких наших цих тупих утирків бігала, розказувала, яка вона плохая, там, і що, і все, вона вже те. Вікторія Спарц на своєму окрузі. Ну, просто тріумфально виграє. Вона знову йде в оборонний комітет. І я дуже сподіваюся, що українська влада зараз намагається з нею навести мости. Бо от, і казав я тоді ще цим дебілам, які бігали по заказу Офісу Президента, писали, що питання на Вікторії Спарц. Хорош вона, погана. Вона надовго в політиці, з нею треба вбудовувати стосунки. Та ні, ти дебіл, все. Ну, от, пожалуйста. Ну, що з нею робити? Насправді була інформація про те, що вона не збиралася балотуватися. Певний час. Певний час. Захотіла. А потім захотіла, тріумфально перемогла. Дійсно, ви праві, більше 30% від найближчого супротивника. Знаєте, з Вікторією Спортсменом насправді можна було працювати набагато раніше. Оксана Маркарова, якщо я не помиляюсь, закінчувала з нею один вуз. І теоретично могла би мати прекрасні стосунки. А тепер у нас питання, по-перше, по послу у Сполучених Штатах Америки. Тому що, я нагадаю, був лист безпосередньо спікера Палати представників Джонсона, який в листі написав вимогу, що Зеленський повинен звільнити посла.
І тоді, звичайно, цю вимогу не можна було виконувати, але очевидно, з новим президентом нам треба зараз, не нам, на Банковій треба думати, хто ж таки поїде послом до Сполучених Штатів Америки, хто має компетенції спілкування із республіканцями, хто має якісь уже налагоджені, хоча б мінімальні зв'язки і можливості для того, щоб Україна була почута. Щоб ми не між в боротьбі між цими обома альфа-самцями не виглядали там якоюсь мебелью, яку обговорюють поза очі. Так. Ну, і окей, враховуючи всі ці моменти, і то, що там саміт БРІКС Путін отримав облизня по великому рахунку, і з того, що хотів, тим, тому, як ви правильно кажете, він зараз піде ще більше ва-банк, тому що він розуміє, що часу мало, і Росія довго так не протримається, тому треба все зараз. Окей, але ж є третя частина цієї головоломки – це Україна. І те, що відбувається в нашій країні. І тут, щоб це не виглядало, що це Віктор, пане Віктор говорить, це я кажу. За моїми чутками, нинішня влада, я про це вже і на стрімі, на цензорі казав, відверто налаштувалася на те, щоб якомога швидше піти на заморозку конфлікту на якихось умовах. Я не кажу, що там всіх убить, всього отнять, ми там здаємося Росії. Ні. Але закінчувати цей конфлікт, мало того, мені говорять про те, що є жорстке налаштування в Офісі Президента на те, щоб провести вибори і президента, і парламента, і місцеві вибори 25 травня наступного року. Не жовтня, як я, наприклад, думав. Ні, травня. А це означає, значить, відповідно, що вже десь в лютому треба щось підписати, відмінити військовий стан і запускати парламентську кампанію і так далі. Що з цією частиною головоломки, пане Вікторе, ви скажете, і налаштування на швидкі вибори? Я в швидкі вибори не вірю. Угу. Теоретично, я дійсно думаю, що вибори можуть статися у жовтні місяці. Угу. Тобто на кінець року. Але це теоретично. І можливо, вони будуть в режимі, що давайте спочатку проведемо хоча б місцеві. Вони якраз були б по календарні, це були б календарні місцеві вибори. Ну, да, мерів переобирати там все решта. Тому що, скажу відверто, мені здається, що зараз ситуація буде, особливо після важкої зими, вона буде важка в психологічному плані, в емоційному плані. І якщо дійсно почнуться якісь переговори, про які ми вже тільки що говорили, там Трамп, Путін, Сі Цзіньпінь, да, то ми випадаємо взагалі із цього контексту. І тут питання, чи ми здатні будемо вистояти з тією допомогою, яку нам дадуть, і з тими ресурсами, людськими ресурсами на полі бою, які у нас є. Тому дуже багато невирішених питань по виборах, і я не впевнений, що протягом там 3 місяців ці питання можна вирішити. Питання номер один – реєстри. Питання номер два – це що робити із тими людьми, які виїхали. Питання номер три – що робити із тими людьми, тобто треба розуміти, що навіть якщо ми от теоретизуємо, що будуть підписані якісь умовно домовленості про те, що зупинка, ми ж розуміємо, що все одно на лінії фронту нам доведеться залишати велику армію, тому що вірити в будь-які підписані домовленості зі сторони Росії, в принципі, неможливо. Відповідно, як ці люди будуть голосувати, як це організувати, тобто дуже багато саме організаційних питань. Якщо буде вкинута ідея про голосування через дії. Ну, це навіть не було. Я не хочу на це говорити. Я думаю, що це буде просто реальний вибух, який призведе до того, що призведе до поганих наслідків. Якщо ми говоримо про те, що відміна військового стану чи воєнного стану, знову ж таки, є велика загроза того, що багато людей упакують чемодани і поїдуть з України. Не факт. Багато хто, до речі, і повернеться. Хтось поїде, але багато хто, і, до речі, повернеться, я вам скажу. Ну, це треба, знову ж таки, провести соціологію, правильну соціологію і подивитися.
Це дорого коштує. Ну, це дорого коштує, по-друге, знову ж таки, це час. Да. Є ресурс. Тому я не дуже вірю в дату ні кінець березня, ні кінець квітня, ні кінець травня. Ні, березня піти понятно. Надто багато є організаційних проблем. І більше того, я вважаю, що якби Володимир Олександрович хотів війти в історію, то він би вийшов і сказав, що він не піде на наступний термін, а зараз він вже зараз сформує технологічний уряд і виключно із тих людей, які здатні наповнити цей уряд змістом, повернутися до конституційної моделі, коли уряд управляє процесами в економіці і в усіх інших сферах, які йому відведені, повернеться до нормального функціонування і буде бити по руках тих, хто йому носить соціологію. Ви в це вірите, але пане Вікторе? Але я ставлю на це 10%. Що це може відбутися. Що з вами сталося, пане Вікторе? Ви що, надто оптимістично? 10%? Я і 0,1% на це не... Ви реально вірите, що Зеленський сам віддасть хоч краплину влади від Єрмака? Да ну, камон, ви в це вірите? Ну, чесно. Я не знаю, я давно дуже давно не зустрічався з Зеленським, я не знаю, що у нього в голові, через те питати у мене, що він думає, я не знаю. Мені, чесно кажучи, не треба думати, що у нього в голові, я бачу, що ця людина заявляє постійно, і що він робить, і на прес-конференція говорить, і внутрішньоукраїнських. Вчора була якраз прес-конференція в Угорщині, дуже емоційна. Ну, там молодець, до речі. І він був дуже злий. Я не думаю, що це гра на публіку, це реальна емоція, да. І вона читалася дуже добре. Тут я, до речі, от... Запишіть этот твіт. От тут, то, що вчора говорив Зеленський в Будапешті, я підписуюсь під кожною літерою, яка там була сказана. Ну так, ми абсолютно виявили, що ви за Зеленського, да? Є, да, бачите, за... от ефір, от де ви справжній, коли виводять на чисту воду. Я не голосував за Зеленського і не збираюсь, якщо що. Ні, я маю на увазі, що він вчора дуже правильні речі сказав. Ну я тут дійсно схожу. Ну я теж за Лабути вчора був. Ну, в принципі, європейці багато цікавих речей заявляють, що вони здатні все це зробити, те, що вони говорять після цієї зустрічі. От чому питання. Бо з моєї точки зору, Зеленському єдине, що мені сподобалось в його плані, це історія про надра і історія про українську армію як фактор безпеки Європи. От цю історію можна було б європейцям продати чи ні? Якщо, знову ж таки, якщо європейці здатні вилізти із своєї шкарлупки і зрозуміти, що... Ну, Трампу от уже все, треба вилазити. Ну от. Так вони це не розуміють, якщо ви подивіться, якщо вони побігли одразу самі швиденько робити і неформальні, і все, значить, вони ж певно ж таки розуміють. Ну, я чув ці всі розмови із Жахом ще на початку року, коли їздив на Мюнхенську конференцію з безпеки. І тоді вони казали, що Європі буде дуже нелегко, м'яко кажучи, це я дипломатично кажу. Mm-hmm. От, тому що вони вважають, що таким чином Трамп теоретично може щось з кимось обміняти. Ну, окей, обміняти. Плюс торгова війна, яка може статися. О. Що з Китаєм, що з Європейським Союзом. Ну, хай би він на Китаї сконцентрувався, якби мені здається, було б непогано. Ну, не завжди те, що ми хочемо, те відбувається. Добре. Але от мені дуже цікаво, чи я з вами абсолютно погоджуюсь з точки зору вірогідності, але знову ж таки, ми ж з вами обидва чули цю дату 25 травня і дуже багато разів. Ну, просто розумієте, той, хто хоче, той завжди той знайде можливості, розумієте? От я до чого веду. Тобто, умовно, якщо Трамп хоче показати, що він такий всесильний і швидко все може порішати, то ми ж можемо, вибачте за слово, підмахнути якимось чином. Не продаючи все, я не думаю, що там Трамп скаже, що забирай, кемська воля забирай, він так не скаже. Але, ну, ми маємо піти на якісь дуже великі поступки, бла-бла-бла, а Трамп скаже, ну, все це мої тепер, от це вже мої, типу. Ну, вибачте за таку просторічіву, це, але ви розумієте, да? Так, а чому Володимир Олександрович не може по такому шляху піти? Я ж вам кажу, це абсолютно не виконує його стратегічну мету. Залишитися при владі? Не залишитися при владі. А яка у нього стратегічна мета, скажіть, будь ласка? У Путіна, звичайно, стратегічна. Ні, у Зеленського, яка стратегічна мета. Путін, понятно, Зеленського.
Оце найгірше, найбільше питання. Ми зараз говоримо про якісь речі. От ми гіпотетично кажемо, що от Трамп прийде, поставить лінію і скаже, це моє, це не може моє. Бути Путіну, таке. Путіну, навіщо на це йти? А у нього как бы времечко стукает. Це можна, конечно, розказувати і надувати щоки, як ви дуже правильно кажете, але він, конечно, как бы немножко, ну, не всюди. Я думаю, що він спілкується із Набіуліною, із усіма решта, він прекрасно розуміє, що те, що зараз відбувається, це останній зерграш. Да, але цього ще вистачить на рік, півтора-два. Ні. От тут я з вами не погоджуся, пане Вікторе. Різні є оцінки. Більше того, як в Росії кажуть, хорошо не жили, не надо і не починати. А це не про це навіть, це про можливості. Ще поки що, на жаль, у них є можливості. Ми постійно, знаєте, ми от в 22-23 роках ми постійно переменшували, от зараз Росія розсипеться, от зараз Росія впаде, от зараз долар впаде, от зараз з них там, чи верніше, рубль впаде. Ну, насправді, Росія децентралізувалася. Да. Насправді, Росія сцементувалась. Насправді, Росія з приходом Білоусова в армію налагодила більший порядок, ніж це було при Шойгу. І багато таких речей, які, в принципі, управлінських речей, я маю на увазі. Тобто, в нас пішло в сторону розколочення, а в Росії пішло навпаки. От ми зараз станемо сильніші, і ми зараз їм вріжемо. Угу. І в даному випадку, от ми знову ж таки, ми навіть у вас в ефірі там сміялися з тієї російської армії, з оцих всіх хлопчиків. Да не сильно, то ми і сміялися, пане Вікторе. Да? І навіть ви згадайте, був період, коли найманці Вагнера там грали велику роль. Зараз російські війська в деяких частинах є дуже хорошо підготовлені. Не скрізь, не все. Вони продовжують брати масою, в першу чергу. Вони продовжують брати масою, але тим не менше у них є резерв, який вони готували, умовно кажучи, там протягом цих останніх півтора року. Пане Вікторе, цей резерв, це не мої слова, це там те, що Костянтин Мишовець пише. Ага. От вони реально зараз кинули все. Тобто от те, що зараз відбувається, це вони намагаються добити хоч щось в цьому стратегічному великому наступі, який насправді не досяг ніяких, поки що цілей на даному етапі. Не дивлячись на нелюдські страшні умови, які зараз для нашої армії, як складно, а реально складно, як перші місяці на фронті зараз. Це факт. Через те, моя все-таки теза, що нам не треба переменшувати можливості Росії. Але і призбільшувати їх теж не треба. На них зважати. Я розумію, що в них є проблеми. Я ж сказав про це, що в них є проблеми. Але проблем в українській армії, проблем в українській економіці, проблем в українській енергетиці не менше, а більше. Тому ми не виграємо без допомоги. І останнє, що хотів сказати, по тому, що ви мене питали, навіщо там заморозка для Офісу Президента? Ні, їм якраз я розумію прекрасно, чим вона потрібна, щоб якомога швидше провести вибори, їх і виграти, і залишитися при владі. Але при цьому це повториться Мінськ-3. Да. Ну і що? А вони скажуть, що вони врятували країну. Ну, це пофіг. Що, Володимир Олександрович, так повторює дуже багато того, що робив Петро Олексійович уже давно, насправді, в багатьох моментах. І що? Це кого-то парить? Ні. Якраз чому їм потрібно 25 травня, в мене нема жодних питань. Тому що стратегічна мета Володимира Зеленського – не виграти війну, а лишитися при владі. Я не правий? Знову ж, тут є велике таке філософське питання. Тому що коли навіть соціологи починають питати, а чи виріс хтось і хто може стати альтернативою Зеленського, крім прізвища Залужного, реально, таких немає. Немає. І це велика проблема. І це велика проблема, згоден з вами. Тобто в ситуації, коли ми точно не знаємо, піде Залужний на вибори, не піде Залужний на вибори, розклад абсолютно міняється. Тобто навіть по тих цифрах, які там я бачив,
Залужним, без Залужного, це кардинально абсолютно різні інші склади парламенту, да. Абсолютно різні цифри у бюлетені на виборах президента і так далі. Тобто, але все це, от все, що ми тільки що з вами говорили, я вважаю, що треба відкладати. Тому що ми говоримо знову про якісь гіпотетичні речі, на жаль, які найближчим часом, як на мене, не світять Україні. Дай Бог ваші слова в ухо вовсю президента, бо я чую зовсім інше. І мені говорять зовсім інше. Треба завжди, звісно, виправді пам'ятати, що для чого це Путіну. Но у Путіна теж можуть бути свої резони, я вам скажу, в цій всій історії. Зрештою, Україну можна набагато простіше захопити без цього всієї кровопролиття. Ну, історія з Грузією якраз показує, як проєвропейська Грузія може мімікрувати під проросійську країну з проросійськими наративами і з урядом, який фактично поставив хрест на європейські перспективи. Так для чого тоді, вибачте, продовжувати війну, яка з кожним днем Росію насправді робить тільки слабкішою? Я вважаю, що у Путіна лежить кілька втечок, яких різні сценарії. Угу. І один із сценаріїв, в тому числі, через хаос всередині країни, через громадянську війну, через, ну, я зараз кажу, звичайно, гіперболізовано, але через протистояння внутрішнє, через спробу там захоплення влади, ще через багато інших речей, які, в принципі, можуть йому дати Грузії 2. Тому, коли люди говорять про вибори, треба пам'ятати і про ці ризики. О, це ви дуже правильно сказали. Ну, я ж кажу, дай Бог, щоб дійсно Володимиру Олександровичу вистачило розуму зрозуміти, що якщо він хоче залишитися в історії, а не вляпатися в неї, то йому нарешті треба перестати думати про другий термін. Мені так здається. Може, я помиляюся. Але мені здається, ну, окей, дай Бог, щоб я був не правий, а реальність нас виправила. А ваш сценарій, який, якщо дуже коротко, пане Вікторе, який найвірогідніший, як вам здається, в плані термінів, всього решта? Я думаю, я вже сказав його. Я вважаю, що якісь перемовини будуть. Можливо, навіть зустріч Трампа-Путіна із Путіним, але вони ні до чого не призведуть глобально. Тобто, умовно, у нас ще попереду десь весна бойових дій і десь от тільки влітку наступного року? Теоретично. А може восени наступного року? А може 2026 рік? Тобто, нам не треба розслаблятися. От що я хочу сказати. Да. Тому що реально мені там навіть дзвонять люди, які зараз знаходяться в окопах і кажуть, ну ти ж там ближче, я не знаю, до чого я ближче. Але кажуть, ну от буде ж зупинка і ми повернемось додому. І це насправді важко зараз говорити для цих людей, що поки це відбудеться, ще може пройти дуже багато кровопролитних битв. Ну, я прислухав себе до слів пана Віктора Шлінчака, друзі, тому що, да, той сценарій, про який я кажу, він цілком вірогідний, але, тим не менше, той, про що говорить пан Віктор, не менш вірогідний, до речі. І дуже треба чітко розуміти, що російська упоротість не стільки велика, що вона настільки велика. От, я думаю, тут можна не продовжувати. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Дякую вам дуже за вашу аналітику і за ваші витверезюючі, я би сказав так, висновки. А вам дякую, що дивились. Бачимось, почуємось.